В Миколаївській митниці Державної фіскальної служби говорять, речовину знайшли під час проведення огляду житлових та нежитлових приміщень судна. На палубі «Ей» під сталевим просторем було знайдено три пакетики з речовиною темно-зеленого кольору з характерним запахом канабісу. Після чого Миколаївською митницею було складено повідомлення про можливі якісь незаконні дії і направлено в СБУ. В СБУ на сьогодні триває робота з командою судна. За вказаним фактом слідчими Служби безпеки України відкрито кримінальне провадження і наразі тривають першочергові слідчо-оперативні заходи. На Миколаївщині ситуація із приховуванням подібних засобів від митного контролю наступна. Такі случаї бувають, ну дуже рідко, тому що в даному регіоні немає автомобільних пунктів пропуску, є тільки морські пункти пропуску. І на судах закордонних плавань, яких так Греція і тому подібне, доволі важко знайти, не те, що знайти, люди не, цими речовинами не пользуються, вони дорожать якоюсь своєю роботою. В основній масі, коли знаходимо наркотичні якісь засоби або прекурсори, то основна маса – це все-таки громадяни України. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.